22 квітня – перший урок у четверокласників 12-ї гімназії на свіжому повітрі. В цей день треба вклонитися землі в прямому сенсі, вирішили діти разом з учителями. Батьки підтримали. Для корисного свята видали саджанці та розсаду з власних садів і городів. Сьогодні день землі. Ми саджаємо квіти, дерева, рослини, щоб наша планета була зеленою, щоб був чистий воздух. Бузок, лілеї, чорнобривці, півники. Засмічену досі ділянку на сусідній вулиці причепурили юні прихильники сталого розвитку. Максим опікується бузковим кущиком. Уже саджав такий з дідусем, тож знає, як доглядати рослину. Поливати їх регулярно, ну не сильно часто. Сонце ще потрібно там, все. Там ще треба робити його, щоб не їли його якісь шкідливі. Всеукраїнську акцію під назвою «Рух за сталий розвиток» спеціально винесли за межі шкільних стін і зробили публічною. Діти охоче вийшли на своєрідний марш, який у першу чергу адресували дорослим. Вони готові ділитися знаннями про сталий розвиток планети і своїми порадами щодо економії ресурсів. Для наочності підготували малюнки і плакати. Я намалювала, що треба берегти воду, економити воду та світло. А також не можна викидати стакани целофанові. Тому що вони забруднюють навколишнє середовище. Четверокласники у своєму ентузіазмі не самотні. Ініціатива надихнула інших, тож акція у 12-й гімназії вийшла родинною. До нас приєдналися і діти молодшого шкільного віку, з 2-го класу. Наші сестрички і братики. Ми не лише одні, всі до нас приєднуються. Діти певні, що мають право говорити з дорослими на такі серйозні теми. Старше покоління у школі сталий розвиток не вивчало, тож має послухати обізнаних нащадків. Тому що багато яких просто викидують сміття на дорозі. Тому що вони думають, чи треба починати не з себе, а з когось іншого. А треба починати з себе. Ольга Володимирова, Макс Бодріченко. Новини 9-го каналу.